Диктант про диктант. У День української писемності та мови українці перевіряли свою грамотність. Наш диктант, однак, нічого спільного, крім етимології, не має ні з диктатом, ні з диктаторами. Усі охочі писали диктант національної єдності. Читав текст автор підручників з української мови та літератури Олександр Авраменко зі студії Національної радіокомпанії. Уперше диктант можна було не лише слухати, а й побачити на UA1. Канал показував у прямому ефірі одну з найбільших аудиторій університету Шевченка. Там текст писали політики, письменники, музиканти, урядовці, школярі та студенти. Через скайп до написання долучилися українці з Австралії, Китаю та Польщі. Цей диктант ювілейний, 15-й. Текст для нього, як і завжди, авторський. А темою став, власне, сам диктант. Перевіряти текст можна самому або насилати на адресу Українського радіо.